Маркус, одійди від мікроволновки. Я хочу м'ясо достати. Відійди. Ви ще сердиться. Брись. Брись. Тікай. Я м'ясо розморозила, я хочу достати м'ясо. Тікай. Ти дасиш мені приготувати їсти? Чи ти вважаєш, що в цих сундуках то є холодильник, мікроволновка, то все твої скарби? Іди. Маркус, я ж теж їсти хочу, ти ж розумієш? Що мені треба їсти теж. Хто ж на роботу буде ходити, заробляти тобі на корм потім? Іди. Іди давай, іди. Іди гуляй, іди. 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 Молодець.